Фаріон. Ірина Фаріон, як ви вважаєте, чому це взагалі стало можливо? Тому що от справді 6 років не приїжджали, і в принципі представники таких політичних сил опозиційних, тоді як вони зараз себе називають, вони взагалі сюди не потикалися. А тут ми бачимо, що вже от все нормально, навіть приїхала проводити. І вона довго давала коментар ще для цих ЗМІ, про які згадав пан Микола, а вже в іншому місці біля пам'ятника Шептицькому. Все було окей, 20 хвилин вона мовила російською, і всі почули, хто хотів, хто є її прихильником. Я думаю, вони почули її. Я по-іншому думаю, ніж Микола. Я не вважаю, що це провокація. Я вважаю, що це їхня системна праця. Праця на окупацію України. І вони приїхали сюди кинути пробний камінь. Як буде місто Львів реагувати на їхню присутність? Місто Львів зреагувало, на мою думку, добре, але трошки замало. Ми маємо перестати думати про те, що хтось це буде показувати десь. Бо всіх тих десь ми давним-давно вже маємо мати десь. Чомусь ми весь час... думаємо про те, як і хто нас десь покаже. Слухайте, ну я не встаю зранку з думкою, який вигляд сьогодні я буду мати в тому чи іншому середовищі. Я просто вперто, впевнено і системно роблю свою роботу, не зважаючи ні на кого, ні на що. Отак як системно і вперто здійснюється окупація України при абсолютній безхребетності абсолютної більшості українського суспільства. Тому вони сюди і приїжджають. До нас «Руський мір» приїхав уже давно. І не тільки у вигляді Королевської і тих дивних блоків з дивними назвами. У нас «Руський мір» сидить у Львові на чолі з Андрієм Садовим. Тому що Андрій Садовий вчора, 6 років, була велика річниця, закликав львів'ян говорити російською мовою. І є у нас такий один дивний навчальний заклад – «Куку» називається. Тобто «Уку». І там навчальний процес один день відбувався російською мовою. Слухайте, дивно, що це не показали російські канали. Тобто суть не в тому, що вони будуть показувати. Суть в тому, наскільки ми здатні агресивно, наступально давати відсіч типу таким, як Королєвська, і таким, як Андрій Садовий. Будемо вважати, що це була така слабенька репетиція бити їх сильно до смерті. Ірина Фаріон, що ви думаєте про ці цифри, якщо навіть повертаючись до попередньої графіки, рейтинги довіри і те, як вона змінилася з буквально з вересня минулого року? Три контексти. Перше – довіра. Пан Олег Синютка казав слушно, що суспільство не довіряє владі. Ну, запитання, яке суспільство і чи це є українська влада? По-перше, це не є українська влада, це колоніальна адміністрація. Ми повернулися в часи Януковича. Ще 31 березня 2019 року в цій студії я казала, що до влади прийшли піонери і жовтенята партії регіонів. Партія регіонів – це не є українська влада. Це влада Путіна. Крапка. І нема чого тішити себе ілюзіями і казати, що зараз це ще не найгірший варіант. А найгірший варіант – це оце дивне ОПЗЖ. Це складно вимовити з огляду на українську фонетику. Це вже окупація України відбувається повним ходом. І ось цей розклад сил, який ми маємо, не знаю, наскільки це відповідає реальності, це називається національна катастрофа. Повна національна катастрофа і тупик нашої історії. Приблизно щось таке було тоді, коли УНР програла національно-визвольні змагання, і Євген Маланюк дав дуже правильне пояснення, чому програла. Тому що не хотіла воювати. Люди не хочуть боротися. Люди хочуть закінчити війну. Пояснюю тим людям, як маленьким дітям, що війна не закінчується. Війну можна виграти або війну програти. Той шлях, який ми бачимо тут, це насправді щось таке посередині між миром і війною. Посередині нічого не буває. Весь світ впакований в два слова. В слово «так» і «ні». Общество обирає шлях посередині, тобто шлях болота. Шлях насправді національної катастрофи. Це перше. Тепер на тему довіри. Якщо ми говоримо про те, що частина суспільства не довіряє владі українській, а на мою думку, це не є українська влада, то суть не в проблемі недовіри суспільства до влади. Суть в тому, увага, це найстрашніше. Суть в тому, що українці українцям перестали довіряти. Суть в тому, що у нас всередині суспільства глибочезна моральна криза. Ми не довіряємо один одному. Ми підозрюємо один одного в якихось небезпечних речах.
Ми усю свою злість, замість того, щоб зганяти її, наприклад, на Пуйла, чи ще на якогось ідіота з Запоребрика, ми цю злість зганяємо на своїх же ж і чекаємо від своїх насправді неможливих і нереальних речей. Я беру приклад в системі освіти, в якій я працюю. Те, що відбувається зараз, це повна катастрофа. Тобто це абсолютне продовження лінії знищення освіти від Діми Табачника. Нам накидують, нас просто гвалтують усю систему освіти від початкової школи до вищого чуженецькими моделями, які абсолютно не характерні ні для психотипу українця, ні для потреб, ні української промисловості, ні української гуманітаристики. Нас знищують на освітньому рівні. Далі, те саме робиться з нашою медициною. Чому у свідомості значної частини нашого суспільства чужий лікар кращий за свого лікаря? Чому ми воліємо їхати, робити операцію до Польщі чи де інде, а не робити її тут у Львові? Чому ми так? Я запитую всіх. Чому ми так не любимо самі себе? От, власне, через те, що ми не вміємо себе пошанувати, ми отримаємо такий удар. І ми заслужимо на цей удар. Тому що ми весь час, обираючи між чужим і своїм, обираємо чужого. Це означає, що ми самознищуємося. Це працює інстинкт, дивний інстинкт самознищення. І ці відсотки про це свідчать неабияки. Неабияк. На мою думку, дуже... На мою думку, у цьому списку політичних сил є дуже небезпечна ще одна кадебійська сила, ще один проєкт Пуйла. Називається цей ще один проєкт Пуйла «Сила і честь 4.7». І мені дуже сумно, що в нашому суспільстві є певний сегмент людей, які можуть так низько впасти, щоб покладати свої сподівання на ось цей ще один проєкт. Тому, люди, спам'ятайтеся і усвідомте, що нікого ми в світі не маємо, крім самих себе. І нікому ми в тому світі не потрібні. Зрозуміємо, що Україна потрібна тільки нам. І врешті-решт відкриємося один до одного до хвороби. Та проаналізуємо шлях політичних партій. І зрозуміємо, що довіряти треба передусім один одному, а не шукати опори Європи, Америки. І ще в якихось країнах не існує, люди добрі, не існує міжнародного права. Існує в світі, можливо, ви мене виправите. Існує в світі тільки право сильного, розумієте? Так от, щоб стати сильним, треба починати зі зміни занепаду у цієї внутрішньої моралі. А мораль починається з довіри. Чомусь американець довіряє американцеві, француз довіряє французові, англієць довіряє англійцеві, а українець хоче довіряти більше комусь, ніж собі. І тому отримує ось таку національну катастрофу у тих відсотках. Ірина Фельмон. Я коли слухаю Миколу, то душа моя радіє. Думаю, звідки в нього стільки оптимізму. Особливо у ставленні до львів'ян, які йдуть в уряд. Тому в мене запитання до львів'янина, який йде в уряд, прошу пана. Отже, ви знаєте, напевно, що громади подають до адміністрації відповідні свої проєкти. І от нещодавно одна громада, вибачте, не пам'ятаю, як вона називається, подала до адміністрації проєкт, який називається так. Участь молоді у національно-визвольних змаганнях в 20 столітті. Великий проєкт, який передбачає виставки, який передбачає цілий блок лекцій, тобто поважний інтелектуальний ідеологічний проєкт, який має працювати на силу нашої держави, як каже оптимістично-романтичний Микола Княжицький. От скажіть, будь ласка, чому ви ті громади послали з тим проєктом, а натомість задовольнили ті громади, які потребували фінансування Ліги сміху? І ви фінансуватимете Лігу сміху, тобто поржать і пожрать. Це ваш вектор такий. Дякую. Якщо можна, пане Лозинський, коротко, і маємо зараз ще один скайп важливий. Ні, я хочу відповідь. Так ні, ми даємо пану Лозинському. Дуже коротко. Я особисто ніякої відповіді чи погодження по цьому проєкту не давав. Я знав цю інформацію також, що таке відбулося, і воно і медійно досить висвітлено було потужно і широко.
Рішення було прийнято неодноосібно комісією з членів і адміністрації, і громадськості. Я, дивіться, ще рішення нема, що це фінансується, оскільки це, по-перше, набуло резонансу політичного, публічного і так далі, і по соцмережах. Я впевнений, що керівництво адміністрації це питання перегляне. На жаль, не веду цей блок, не можу вам детально ці речі обговорити, але голова про це питання, про цю ситуацію знає. Я впевнений, що на нього буде відповідна адекватна реакція. Ви розумієте, перепрошую, ви розумієте, що якщо у нас не буде в основі держави, національної ідеології, у нас не буде держави, і ви не будете тоді ніяким урядовцем. Ви будете рабом. Підтримую. А нащо вам бути рабом? Підтримую і вас розумію. Ірина Фаріон, слухаєте ось цю всю історію і цю дискусію в нашій студії. Що думаєте про це? Чому, в принципі, це у Львові стало можливим? Кілька речей. Перше, я дуже щаслива, що є ось такий формат відкритої розмови, хоч вона відбувається лише в інтернет-просторі, наскільки мені відомо. І телеканал НТА, звичайно, це транслює. Так. Я дуже дякую, що нарешті незалежна журналістика виходить із підпілля. Я згадала, як я намагалася цю вашу нішу посісти, журналістку, і зі своїм зятем в себе вдома в 2017 році зробити хатню криївку, з якої робити постріли у садового. Мої постріли у садового не були дуже, я його не убила, на жаль, розумієте? Але я намагалася через ту свою криївку доносити до людей, що це монстр. Це монстр, одягнений у гарній українській вишиванці. Це монстр, який солодкаво усміхається до львів'ян. Це монстр, який може собі поряд з греко-католицькими священниками мало не на амвон вийти і благословляти всіх, говорячи «Христос воскрес» чи «Христос народився». Найцікавіше, що ці ксьондзи чомусь його всі до церкви пускають і надають йому можливість говорити там, де нога політика не має переступати. Так от, тоді ми зробили з моїм зятем Василем програму «Руський мір» во Львові. Я, звичайно, дуже далека людина від ресторанів і від всього іншого, ви ж розумієте. От все те, що доповідала Яна, в мене шок неймовірний. Але мене хвилював ідеологічний фронт, який відкрив садовий у Львові проти українців, проти націоналістів, проти української держави. Про російські школи, які тут функціонують, де вчиться 2500 з чимось там дітей російською мовою. Про русський язик, який на кожному кроці ми чуємо. Про його виступ 4 березня 2014 року, коли навіть такі монструальні формування, як ЛНР, ДНР в свідомості не були. А воно вже вилізло на ратушу, під пісеньки внизу оголошували, що ми програли ту війну. І треба це визнати. Розумієте, людина готувала до капітуляції українців у 2014 році. Зараз 2020 рік. Ми продовжуємо свою боротьбу. У нас вже загинуло 15 тисяч людей. Але ми ніколи не приймемо капітуляції. Тому що кожної нормальної людини виникне запитання, чому таке відбувалося у Львові. Картинка була фантастична. Форпост українського націоналізму, так, Бандерштат, такий гарний український мер, так всьому українському сприймає. Суспільство любить жити оманами. Це психологія мас. Досить для цього прочитати Лебона. «Не руште оман», каже Валер'ян Підмогильний. Мусить бути якась точка у нашій країні, де збережені рожеві ілюзії. І ось народові сподобалося, що саме місто Львів є оцією точкою, де рожеві ілюзії зберігаються. Тому нам так тяжко вибити цього монстра, здерти з нього вишиванку, стягнути з нього цей білий одяг, в якому він так часто любить ходити, і показати, що за цією поставою, такою ніжною, такою добросердою, за цією либою, яка закликає тільки до одного, ну, щоб щезнув тобі з перед очей, криється насправді найвищого рівня фарисейство. Хто розіп'яв свого часу Ісуса Христа? Ісуса Христа розіп'яли саме оці фарисеї. Хто найменшою мірою противився злу? Саме вони і найменшою мірою противилися злу. Тому наше зараз основне завдання – максимально доносити до українського суспільства правду про ту гноївку, яка так страшно застоялася над Полтвою тут у Львові.
І я сподіваюся, що якщо ми цю гноїлку розворушимо, то врешті-решт оця полуда з очей, зокрема львів'ян, буде падати. Вона вже потрохи падає, але люди – це такі чарівнятка золоті, що вони не хочуть прощатися зі своїми ілюзіями. А доведеться, якщо вони хочуть рухатися вперед, а не насправді тонути у цьому лайні. Зверніть увагу, що Львів – єдине місто на цілу Україну, яке тонуло у власному смітті. Львів – це єдине місто на цілу країну, яке своє сміття експортувало, ви уявляєте? Воно дарувало країні своє сміття. І воно оце сміття, ці відходи садового, завезло навіть в Канів. Я пригадую, я тоді мала зустріч з канівцями. Вони кажуть, Ірино Дмитрівно, так разом з вами сміття приїхало. І кажу, оце ви мене асоціюєте тепер з львівським сміттям. Далі, сміття сміттям, але на Грибовицькому сміттєзвалищі загинуло. Загинуло 4 людини. І цю людину досі не ув'язнено. Він своєю діяльністю у Львові заслуговує на довічну тюрму. Розумієте? І передусім, не тільки за ту ресторанну мафію, це, звичайно, просто тихий шок для мене, а передусім за тих 4 загиблих на Грибовицькому сміттєзвалищі. Ірина Фомін? Люди, то не є ніякий коронавірус. Це є Зе-вірус. Зе-вірус. Розумієте? Набагато небезпечніший, ніж будь-яка фізична хвороба. Бо всі ми нашим тілом з вами, досконалим чи недосконалим, рано чи пізно покинемо світ. Насправді нашу країну охопив Зе-вірус. З невіри до самих себе. Зневаги до самих себе. Розбрату всередині. І поведінка людей насправді, чи це на Львівщині, чи це на Полтавщині, чи де-інде, це розпач людей. Це спосіб захистити себе хоч якось. Але запитання інше. Люденько ви дорогі, як казав колись Маркіян Шишкевич у своїх проповідях. А за кого ви чарівно, казково, прекрасні і чудесні голосували? То тепер подумайте, що якщо ви обрали Зе-вірус, то маєте тепер шанс від цього Зе-вірусу вилікуватися. Є від нього ліки. У нас в країні дуже багато відповідальних, відданих, жертовних людей. Ми тримаємо небо своєї держави уже 6 років. І воюємо зі звіром. І не дали того звіра навіть досі нас окупувати. Нехай, власне, ця сила робить нас сильними проти вірусу Зе. Бо це найстрашніший вірус.